Национальный крымско-татарский колорит, джаз, модерн и импровизация. В одном из киевских клубов Эльвира Сарыхалил и Расим Рамазанов представили свой новый проект. В программе прозвучали песни на крымско-татарском, украинском и турецком языках. Маленький киевский клуб на 2 часа превратился в островок ценителей крымско-татарской музыки, встречи друзей и сторонников Эльвиры Сарыхалил. Из Крыма приехала мама певицы. Вперше з мамою ми тут на концерті в Києві, і мама вперше за 3 роки побувала у Києві і на концерті теж. Вона дуже радіє, тут багато знайомих. Це, я не можу так сказати в словах, це треба, як людина відчуває це, вона сама знає, як це. Надихав Крим. Крим своєю природою, своєю історією, родина, діти, і все, що пов'язує нас із Кримом. Севиль после аннексии Крыма переехала в Киев. Говорит, старается не пропускать ни одного музыкального события, связанного с крымско-татарской музыкой. 2 года уже живу как в Киеве. И, естественно, все то, что связано с Крымом и с крымско-татарской культурой, то это и ностальгия, и это то, чем мы все равно здесь живем, пока мы находимся здесь. Мы надеемся вернуться, мы надеемся, что все вернется. И на такие события стараемся ходить, конечно. На сцене Эльвира Сарыхалил и Расим Рамазанов представили свой новый проект. Поддержать подругу детства пришла и Джамала. Ми зростали в одному селі Кочокозень. І наші батьки, вони товаришують. І тому я завжди підтримую, коли вона приїздить до Києва. Вона вперше, мабуть, заспівала свої пісні на кримсько-татарські слова. Для мене це було вперше, тому що вона робила обробці кримсько-татарських пісень, якісь джазові стандарти, але сьогодні вона вперше заспівала свої пісні. Це для мене було дивовижне враження. В концерте Сарыхалил рядом с крымско-татарскими мотивами звучали украинские. Сподіваюсь, що Ельвіра з нами заспіває нашу спільну пісню. Ця пісня вже нами зроблена і її можна почути на альбомі «Козак Систем». Пісня називається «Битим склом». І ми з хлопцями присвятили її саме отій жахливій проблемі, яка виникла в зв'язку з окупацією Росії півострова Крим. А так як Ельвіра наш друг давно, ми з нею товаришуємо давно, ми хотіли сказати своє українське бачення цієї проблеми, тому що ми продовжуємо вважати Крим Україною, і ми хотіли би, щоб наша держава зробила всі зусилля для того, щоб повернути Крим в українське лоно, а кримським татарам дати спокій, щоб вони жили споконвіку на тій землі, до якої вони привикли і яку вважають своєю. Эти песни войдут в новый альбом певицы. Сейчас музыканты записывают его в Киеве. Выпустить планируют в январе следующего года. Наталка Калинка, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.